ще раз хочу наголошити, що в наших медичних закладах на сьогоднішній день всі працюють, всі на робочих місцях. Разом з тим ми зробили так, щоб на сьогоднішній день, коли нема такої потреби, менше медпрацівників було, вільні ліжка. Сьогодні більше 2000 у нас ліжок вільні. Це ліжки, які можуть надавати хірургічну допомогу, терапевтичну і іншу. Групи команди по наданню екстреної допомоги. Екстрена наша служба, це в обласному підпорядкуванні, також працює. Запаси горюче паливно-мастильних матеріалів для наших генераторів, наші кисневі станції, тобто все це працює і над цим ми контролюємо. Хворі на ковід, вони, на жаль, ще є такі, да, залишилися, тобто наша інфекційна лікарня надає допомогу. В першій лікарні ще невелика кількість є. Ми ще на минулому тижні прийняли рішення всіх хворих на ковід перевести до інфекційної лікарні. П'ята, восьма лікарня, які ковідні, сьогодні вони не опорні, але в разі необхідності там багато ліжок, які можуть бути задіяні. Звичайно, і там набір і медперсонала, і запас медикаментів, і всього іншого. Тобто в такому плані ми працюємо. На сьогоднішній день всі станції в нашому місті працюють, в 10-й станції станція працює на повну потужність. В першій лікарні працює маленька станція на 25 кубічних метрів, але сьогодні ковідних пацієнтів у нас 10-ї лікарні не приймає, приймає інфекційна та 5-та лікарня. Займається ковідними пацієнтами. Хочу нагадати, що в нашій інфекційній лікарні встановлені дві потужні кисневі станції об'ємом 50 кубічних метрів, та в нашій 5-й лікарні на Лідерцовському бульварі та на Троїцькій теж станції встановлені, і на Троїцькій, та на Лідерцовському бульварі.